Серед тих, хто не проходить строкову військову службу, 20-річний тернополянин Руслан Ванєєв. Розповідає, як альтернативну службу йому запропонували працювати в цеху з виготовлення гумових виробів у тролейбусному депо. Хлопець каже, тут ремонтує колеса до тролейбусів та автобусів. Я не зміг піти в армію через мої релігійні переконання, тому що там я буду приймати присягу, але присягу я можу давати лише Богу, і я там буду використовувати зброю, а це суперечить моїй вірі. У цьому ж депо працює і брат-близнюк Руслана Богдан Ванєєв. Він допомагає ремонтувати тролейбуси. Розповідає, працює тут рік і 9 місяців. За цей час освоїв новий фах. Мене навчили все заміняти деталі. Коли вони проживіли повністю, вийшли з свого ладу. Повністю реконструкція тролейбуса також може легко. Те, що мені скажуть, я можу зробити. Хлопець розповів, чому обрав альтернативну службу. У мене просто був вибір – або йти служити в армії, або йти служити на альтернативну службу. Я вагався, але пішов на цю службу, тому що в армії мене би, скажімо так, принижило через мою віру. Якби я взагалі нікуди не пішов, я був би дезертиром. А на даний момент я працюю на благо держави і сплачую свої кошти на благо нашої армії, яка потребує дійсно наших фінансів, наших молитв і нашої праці. Від початку цього року у тролейбусному депо альтернативну службу пройшли четверо осіб, каже заступник директора комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Богдан Бурий. Загалом в області 42 чоловіки призовного віку, яких звільнили від військової служби, розповів представник обласного департаменту оборонної роботи та цивільного захисту населення Василь Загороднюк. Це Кременецький район – 20 чоловік. Тернопільський район і місто Тернопіль – 19, і Чортківський район – 3 чоловіка. Ці хлопці проходять альтернативну службу відповідно до законодавства. Служба терміном в півтора рази більше, ніж строкова військова служба. Направляє на альтернативну службу їх комісії, які утворені при місцевих державних адміністраціях. Направляємо ми їх на робочі місця за поданням керівників установ і організацій. Це, як правило, суспільно невостребувані професії, низького оплачення, але які дуже необхідні, такі як двірники, як технічні працівники, як санітари. Любов Гадомська, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.